Включаючи, якщо конфлікт виникає з кимось, ну, зовні школи або дитячого садку. І все це відкрито обговорюється. Уявіть собі, ну, з якими навичками і готовністю про це говорити, вони виходять в 9 класі. Рідко можна побачити в них курікулумах, коли ну, обговорюється будь-яка тема без опори на власний досвід. Завдання вчителя якраз те, щоб ні у кого не було страху включатись в обговорення і мати власну точку зору. Оце головне завдання вчителя. Тобто вони максимально фокусуються на тому, щоб створити максимально безпечні умови, для того, щоб в цьому процесі людина перестала боятись бути публічною, мати власну точку зору. І от так розбудовується внутрішня референція. Тобто, коли підтримують будь-яку точку зору, навіть якщо вона відрізняється від точки зору викладача або групи. От так формується готовність, ну, говорити про якісь складні речі. Ну і шалений ступінь свободи вибору. На будь-якому етапі навчання студент може сказати, що вибачте, це не моє, і або група не підходить, і я маю йти. При тому, що все навчання оплачується, ну, мені не подобається ця формула державою, оплачується суспільством через державні інститути. Ніхто нікому не пред'являє ніяких претензій. Окей, ти зрозумів, що це не твоє, супер, іди шукай своє. Тобто максимально створюються умови, коли вони впливають на те, що відбувається з ними. Ну, включаючи те, що ректор збирає студентів, каже, ви їдете на канікули, у вас буде ремонт, у вас тиждень на те, щоб обговорити, який колір підлоги, який колір стін, що ви хочете, щоб було. Бюджет у нас от такий, от в рамках цього бюджету, будь ласка, підготовте ваші пропозиції. І от вони всі збираються, і вся ця історія обговорюється, і вони все це обговорюють. Тобто практично всі питання регулюються в процесі діалогу. Ну, я не буду тут, кому цікаво, презентацію або Іра розійшла, або якось там направимо. Ну і ви розумієте, що таким чином, чому принциповою умовою є довгострокові програми більше 4 місяців. Тому що коли людина приходить на 4 місяці от в таку атмосферу, вона, ну, пропрацьовує навички, які потім необхідні їй в суспільстві. Вона договороспроможна, вона може обговорювати різні ситуації, в тому числі складні. В неї є впевненість в тому, що її точка зору правильна, і вона буде орієнтуватись на власну точку зору. Тобто, по суті, коли Грюндвіг формулював ідею народних шкіл, він розумів, що в цих школах буде модель того суспільства, в якому далі їм реалізовувати себе як громадян. Дітей, в тому числі, у цьому цію, ну, спроможності мати власну точку зору і спиратись на власну референцію. Тому мінімізована будь-яка конкуренція в формальній освіті, в народних вищих школах вона відсутня в принципі. Ніхто нічого не заміряє, ніхто нікого не порівнює. Є курси, де ти можеш доотримати загальну освіту, там тобі виставляють бал. Для цих випускників народних вищих шкіл є окремий конкурс в університет. Все це є, є психологія розвитку обов'язково, є суспільно-політичні науки, дослідження локальної історії та культури. Є довгострокові курси, короткострокові тренінги, семінари. Це вже, ну, моя схема для села. В мене нема довгострокових програм, ну, постійної присутності. Перша програма 4-модульна ми зробили по першій психологічній допомозі. Це був місяць по суботах.
по 4 години ми працювали з групою в темі першої психологічної допомоги. Мета оця, імплицитна мета залишається тією самою. В своїй роботі зараз ми акцент робимо на те, як підвищити якість життя людей в селі Осок Чернігівської області. Ми розуміємо, що через це ми отримуємо якраз у цих громадян, які, пройшовши діяльність от в такій якості роботи, стають тими самими громадянами. Це умови, в яких відбувається навчання. Це Народна вища школа на Лафатенах. Чим вони займаються, ось чим займаються. Навчають фотографів дикої природи. Краще не заходьте на сайт, бо хочеться все кинути і поїхати. Бо в курс входить обов'язково 10 днів в національних природних парках Північної Європи і 10 днів практична робота в національних природних парках Африки. Життя в дикій природі мається на увазі гіди дикої природи. Ну от ви бачите, про що це, але обов'язково крізь буде психологія, лідерство обов'язково буде, будуть суспільно-політичні предмети і все інше. Тобто, вам видно взагалі, що там? Добре, так. Да. Це Народна вища школа біскоп Сарно, в яку перше потрапив. Взагалі-то це аббатство. Перша будівля була побудована в 1652 році. І вони зараз дуже пишаються, що як вони приміщення в цьому аббатстві. Ну воно так вдвічі нижче, в 5 разів менше віконця. Свічки стоять, і вони кажуть, це найстаріша академічна зала Європи. Тобто з'явився раніше, ніж французькі університети. Це їх курси. Курс письменників. Ще один курс письменників, 2 роки. Причому рік навчають. Вони працюють з майстром, рік вони пишуть. Найбільша кількість переможців літературних конкурсів в Скандинавії, випускники цієї школи, сценарії, і 2 роки готують режисера документального кіно. Рік навчають, рік вони знімають. Жодних екзаменів, жодних дипломів. Ну, розумієте чому, да? Тому що їм не потрібен диплом, у них є зняти робіт, це є показник якості їх навчання. Це курси з психології, друзі, просто щоб не лякати бідних шведських людей словом психологія, і називається так. Курс для тих, хто шукає натхнення для повищення та балансу в житті. Ну, бачите, це студентка Народної вищої школи, ми відвідували в неділю цю школу, і якраз під кінець дня я сфотографував цю дівчину, тому що для мене це метафора тієї свободи, яка там проявлена крізь. Бібліотека, гуртожиток, так вони живуть. Це вони все роблять, я пропускаю. Що ми планували зробити в Вовчку? Профіль предметної школи мав бути орієнтований на локальний туризм. Це Чернігівщина, це Подесиння. Нема у нас таких гір, як у вас, на жаль. Нема скал, але багато лісів, болот і Десна поруч, і там в цьому сенсі цікаво. Тому ми орієнтували села як центр локального туризму. Відповідно, курси підібрані були таким чином і вже починали їх розробляти, але почалася війна. Зараз ми йдемо через все. Але війна заставила нас дуже багато зусиль витратити на тактичній медицині. Шведські партнери нас підтримали, підготували 65 інструкторів з тактичної медицини різного рівня. Була створена громадська організація «Тактична медицина Північ». Зараз це сертифікаційний центр «Наємт». А в школі була створена команда інструкторів, які працюють з цивільним населенням деокупованих територій, саперами ДСНС і пожежними.
І цієї роботи, на жаль, дуже багато поки. Так, я цю всю історію пропущу, мабуть. Ми стали ініціаторами міжнародного проєкту CBSS. CBSS Рада країн Балтійського регіону. Ми їм показали результати нашої роботи по тактичній медицині за 22 рік. І вони настільки були вражені, а там шалені цифри, я їх навіть називати не хочу. І профінансували проєкт, в якому зараз ми розробляємо програми для цивільного населення з домедичної допомоги, психологічної підтримки, навчання діалогам, розвиток демократії, це насправді важлива річ, і додавалася тема ЛРІ, Explosive Ordnance Risk Education, навчання з ризиків від вибухонебезпечних предметів для тих, хто живе на забруднених територіях. Ну от десь отак ми зараз.